такий місяць на Різдвяну ніч. Це відео стосовно місяця. Ось такий місяць. Як ви всі бачите, трошки камера ховається. Ось такий місяць сьогодні у нас в Різдвяну ніч. Зверху затемнило його трохи. От трошечки вже, як ми бачимо, фокус теряється. От. Ну і ми попробуємо трошечки. Ось така нічна відеосйомка, що касательно місяця. От. Небо, правда, не видно, ну. Зато цікаво. Видать, у нас камера чуть-чуть лове те, що не треба, але зато приємно подивитися Різдвяний місяць. Ось такий він на даний момент Різдвяний місяць. Всіх з Різдвом. От такий він красунчик у нас зверху. Трошки триногою хитає. Всіх з Різдвом, всім дякую. Ви мали б можливість подивитися в безпосередній близькості на Різдвяний місяць.